Дондон Рамзан Кандиров, і наразі він каже, що, мовляв, проблеми зі здоров'ям, про які всі говорять, що це все неправда, що він абсолютно здоровий, що має прекрасний зір, а загадковий пристрій на його пальці є електронним лічильником для читання молитов. Насправді ж, звідки з'явилися всі чутки, всі розмови, якщо хтось пропустив, зустрічався цей Дондон з Путіним. Це була, звичайно, така картина. Ну, знаєте, це дуже смішно, коли він такий показує, що я ж такий весь глава республіки, весь такий серйозний, а потім так сідає з Путіним, знаєш, і починає як хлопчик з третього класу перед вчителем відповідати, знаєте, віршик вивчив, читати з папірця, щоб все чітко, красиво. Цікаво, воно там через слово «Дон» прописано чи ні? Так от ти бачив, що «Дон» йому не треба прописувати, у нього зв'язка слів, знаєш, ну добре, хоч не батьоками, але зрештою, ми бачимо розмір того шрифту, це теж стало дуже багато про що говорити. Потім ось цей, який, як він каже, пристрій для рахування молитов, але багато хто подумав, що це саме пульсоксиметр. Ну і взагалі, от подивись на нього, він такий добре набрякший, він набрав вагу, і явно таке складається відчуття, що він святкує Новий рік і досі. Знаєш, що це людина після того, яка зайшла на три місяці. На отому маленькому датчику на пальці. Він може прочитати молитву, а на папірці не може нормальним текстом прочитати те, що він там написав. Ні, це лічильник.